Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Про меморандум порозуміння і миру та чому за нього не голосували депутати від фракції партії «Свобода» ми запитаємо в представника цієї політичної сили, народного депутата України Андрія Іллєнка. Доброго дня. Добре. Ваша партія не голосувала за так званий меморандум. Поясніть вашу позицію, чому? Ми вважаємо, що цей меморандум є абсолютно недоречним, це є порожній документ, але це ще півбіди, що він порожній. Він є шкідливий. І шкідливий він є з нашої точки зору з наступних причин. По-перше, цей меморандум закликає громадян України припинити протистояння. Тобто, фактично, це є визнанням того, що в Україні йде внутрішньоукраїнський громадянський конфлікт, але аж ніяк не іноземна агресія. І це дуже погано, тому що саме це постійно наголошує кремлівська пропаганда, яка каже, що в Україні йде громадянська війна. Але це не відповідає дійсності. В Україні є іноземна агресія. В цьому документі словом не згадується про іноземну агресію. В цьому документі словом не згадується про те, що вже частина наших територій втрачена, я маю на увазі Крим. І цей документ фактично є легітимізацію цієї кремлівської пропаганди про те, що це нібито в Україні проблеми всередині країни. Але навіть якщо певні громадяни України, люди з українським паспортом, є колаборантами, які беруть участь сьогодні в терористичних акціях з боку сепаратистських елементів, переважної більшості, які взагалі не є громадянами України, то це не означає, що в Україні є громадянська війна чи громадянський конфлікт. Це є колаборація з іноземним окупантом. Тому це перший момент. Другий момент, який так само викликав нерозуміння з нашого боку, це є момент про те, що там якийсь особливий статус дається російській мові. Я вважаю, що ми або маємо тоді говорити про загалом про мови національних меншин, або ми не маємо виділяти якусь одну мову, тому що тоді ми провокуємо політичні інсинуації і знову створюємо базу для того ж самого сепаратизму. Наступний момент – це те, що особисто я так виділив для себе, це те, що там є заклик до всіх сторін конфлікту припинити екстремістські дії, якісь радикальні дії. Ну, там не уточнюється, до якої саме сторони конфлікту. І в мене тоді виникає питання, невже наші війська, невже наші хлопці, які там сьогодні геройськи захищають Україну, вони вчиняють якісь екстремістські дії, за які вони повинні припиняти вчиняти. Оскільки там не вказано, до якої сторони цей заклик, тобто, по суті, цей заклик до всіх. Мені це не зрозуміло, така позиція. Так само там є якісь моменти про майбутній конституційний лад України. Зокрема, там вказується про те, що в Україні має бути парламентсько-президентська республіка. Я, чесно кажучи, не розумію, чому це має регулюватися цим меморандумом. Взагалі, є багато питань до того, навіщо це потрібно. І вже ми знаємо, що російська пропаганда почала спекулювати на цьому меморандумі. Зокрема, заявляти, що цей меморандум є свідченням того, що Україна припиняє боротися за східні території, що вона хоче, що зараз там фактично збережеться цей статус-кво, а терористи вже заявили, що ніякий меморандум виконувати не буде. Тобто, по суті, я не розумію, навіщо взагалі було це все ініційовувати, якщо очевидно було з самого початку, що ті, власне, хто зараз зі зброєю в руках проводить технічні чистки українського населення в Донецьку, в Донецькій області, в Луганській області, що вони взагалі зважатимуть на цей меморандум. Тобто це, на мій погляд, є щось подібне до того, що Ющенко в свій час підписував з регіоналами універсали національної єдності. Оце щось типу подібне до цього, і воно нічим хорошим ніколи не закінчувалось. Тому фракція «Свободи», звичайно, не голосувала за цей меморандум. Чи намагалися ви відстояти ці питання і винайти якийсь компромісний варіант, який влаштував би вашу політичну силу? Ви знаєте, я ще раз хотів би сказати, що мені здається, меморандум миру і злагоди, так, і порозуміння, він був би актуальним тоді, якби у нас сьогодні було б в Україні дві частини суспільства, приблизно рівнозначних, які би між собою конфліктували про те, якою має бути Україна. Вона має бути такою чи іншою, соціальною, чи там більш ліберальною, чи вона має бути там більш прозахідною, чи якоюсь іншою, але вони б і ті були під українськими прапорами, і вони б відстоювали б велику частину українського суспільства. А сьогодні цього навіть близько немає. Сьогодні навіть в Донецькій, Луганській області більшість людей підтримують незалежну Україну, а ті люди, які борються сьогодні з іншого боку, це є переважно іноземці зі зброєю в руках, серед яких
є професійні російські спецназівці, які влаштовують сьогодні етнічні чистки українського населення, які сьогодні розв'язали терористичні акти проти української держави. Я не розумію, про що ми з ними маємо погоджуватися і примирятися. Тим більше, що, знову ж таки, вони навіть і не намагаються ні на яке порозуміння йти, вони виконують суто деструктивну функцію сьогодні в Україні. Тому, мені здається, сама постановка питання про якийсь меморандум, вона є по великому рахунку абсурдною, і вона змішує поняття, вона заплутує людям голову. Тому що одна справа – це є мирне населення, навіть якщо воно не вважає, якщо воно має іншу точку зору, але з цим мирним населенням треба говорити і треба дійсно мати з ним контакт і діалог. І зовсім інша ситуація – це озброєні бандити, які сьогодні, до яких, в принципі, тоді апелюється меморандум. Але що він вирішує, що він дає? Крім того, що український парламент вчора визнав фактично те, що в Україні йде внутрішньополітичний конфлікт, а не зовнішня агресія. Це найбільше безглуздя, на мій погляд, яке можна було тільки зробити. Бо тепер Путін буде посилатися на цей меморандум і казати, український парламент визнав той факт, що в Україні йде громадянська війна, де-факто. Там немає ні слова про іноземну агресію, там немає ні слова про те, що вбивають сьогодні українців на Донбасі, там немає ні слова про те, що сьогодні окупований Крим. Там є посилання на Женевські угоди від 17 квітня, які не виконує Росія. При тому, що там, знову ж таки, це не сказано. Про те, що Україна закликає Росію припинити саботаж Женевських угод. Цього не сказано в цьому меморандумі. Тому це, ну, мені здається, не просто порожнє, це шкідливий документ. Тим не менше, є політики в Україні, навіть політичні партії, які трактують події на Сході як протест населення. Є навіть чиновники, може, і зі зрадницькою позицією. От чи варто домовлятися із ними, і як ви бачите собі такі домовленості? Я вважаю, що ті політичні сили, які сьогодні заявляють, що озброєні терористи, переважно іноземного походження, які сьогодні які приїхали в Україну з-за кордону, які проводять сьогодні етнічні чистки, які вбивають людей, спарюють їм животи і кидають в річки, які вистежують патріотичних активістів, які тероризують місцеве населення. Якщо вони цих людей хоч якимось чином виправдовують, називають їх мирним населенням, називають їх ополченцями, повстанцями і так далі і тому подібне, це є ніщо інше, як посібництво тероризму, посібництво сепаратизму, зрада національна і державна. І я вважаю, що ці політичні сили повинні бути заборонені в Україні, як такі, які підтримують іноземну агресію. А їхні спікери і їхні керівники, які на словах і навіть організаційно дуже часто беруть участь в цих сепаратистських заходах і підтримують сепаратистів, вони повинні понести кримінальну відповідальність за злочин. Ну, стосовно комуністичної партії, зрозуміло. От представник партії регіонів Ганна Герман вчора на брифінгу після підписання цього меморандуму заявила, що партія регіонів за єдину Україну, і чи не можна це вважати? Комуністи теж заявляють, що вони за єдину Україну, і це не заважає їхнім, і, до речі, партії регіонів. Ми чомусь не слухали, не чули заяву партії регіонів з приводу того, що, наприклад, їх фракція, їхня більшість, яку вони мали, і комуністи, до речі, теж, в Автономній Раді Республіки Крим, Верховній Раді Республіки Крим, вся одноголосно голосувала за приєднання до Росії. Ми щось не чули взагалі жодної офіційної позиції партії регіонів з приводу такої поведінки їх однопартійців. Ми чомусь не чули жодних заяв партії регіонів з приводу того, що деякі народні депутати від партії регіонів беруть участь безпосередньо в сепаратистських діях і безпосередньо залучені в терористичні акти на Донбасі. Ми чомусь не чули взагалі жодної позиції партії регіонів щодо засудження того, що там сьогодні вбивають українців. Вбивають українців за гасло «Слава Україні», за українську мову. Ми не чули жодної заяви партії регіонів про це. Натомість ми чули, що вони називають українську армію, яка звільняє і захищає там мирне населення, яке тероризують терористи. Вони називають наших солдат вбивцями, карателями. Вони називають їх людьми, які прийшли як окупанти і так далі і тому подібне. Оце сьогодні робить партія регіонів. Вони не покаялися ще за те, що вони робили з країною 4 роки. Вони не покаялися за те, що як вони вбивали людей на Майдані. І вони продовжують сьогодні це робити під прикриттям, під ширмою цих заяв в Верховній Раді, що вони за єдину Україну. Вони, ці заяви, знаєте, нічого не вартують, бо їхні дії абсолютно розходяться з їхніми словами. І мені здається, що сьогодні українське суспільство повинно очищатися від тих політичних сил, які займають антидержавницьку позицію, які займають сьогодні сепаратистську позицію, які покривають і легітимізують окупацію. Я хочу сказати, що сьогодні в українських мас-медіа вже починає створюватися вустами оцих от партій абсолютно нездорова атмосфера, коли вже починають дійсно постійно долбити оці от тези про те, що там мирне населення повстало і так далі. Яке мирне населення?
з зенітно-ракетними комплексами, яке збиває вертольоти, мирне населення, яке спарює людям животи, мирне населення, яке заходить в квартири патріотичних активістів, викрадає їхніх батьків, мирне населення, яке вимагає гроші за заручників, це мирне населення. Мирне населення, яке переважно говорить з російським акцентом, і серед яких майже всі громадяни іноземної держави, в яких руках зброя, які їздять на бронетехніці, це мирне населення, які палять українські прапори, які зривають українську символіку, топчуться по нашим символам. Це не українське населення. Навіть якщо там є деякі окремі колаборанти з українськими паспортами, це є зрадники. Це є вороги, це є люди, які навіть на Донбасі сьогодні вже так дістали людей. Ми бачили це відео, як звичайні жінки проганяли їх геть, тому що вони несуть туди смерть, терор і страх. І нічого іншого вони не несуть. Тому сьогодні ми маємо однозначно, якщо люди вважають себе державниками, якщо люди вважають себе патріотами, вони не мають права сьогодні виправдовувати це, отаку терористичну діяльність. Якщо вони це роблять, вони посібники терористів. Ви говорите про зовнішній вплив. У нашій студії був голова спілки офіцерів, який наводив факти, що усе це відбувається при підтримці чиновників українських, власне, і що це, що навіть присутні такі факти, як державна зрада. Ви наразі є представником влади, ваші люди входять у владні структури. Чи як ви це контролюєте? У нас Генеральна прокуратура сьогодні порушила вже тисячі кримінальних проваджень з приводу таких от фактів державних чиновників, які здійснюють сепаратистські дії. Можу сказати, що дуже багатьох уже вдалося, я маю на увазі оцих активних сепаратистів, їх вдалося затримувати і тримати сьогодні під вартою. А що стосовно народних депутатів, наприклад, які здійснюють сепаратистські заяви і дії, то щодо них вже є подання в виконуючого обов'язки Генерального прокурора. До речі, ми спеціально змінили за нашою ініціативою законодавство, щоб можна було ВО прокурора подавати подання в Верховну Раду на притягнення до кримінальної відповідальності і народного депутата. І такі подання вже сьогодні подані, зокрема на Царьова. Але, на превеликий жаль, парламенту сьогоднішнього немає політичної волі в більшості депутатів голосувати за притягнення до відповідальності відвертого бандита і сепаратиста Царьова, за позбавлення його депутатської недоторканності. Це просто абсурд, коли людина відверто сьогодні переховується, вона відверто сьогодні здійснює, ну він прямо це декларує, здійснює антидержавну діяльність, він заявляє, що він хоче створити якусь Новоросію на території України і так далі. І ця людина досі має статус народного депутата України, він отримує зарплату з українського бюджету, він має можливість утримувати цілий штат помічників за гроші українського бюджету, він має право на безкоштовний проїзд по всій Україні, він має недоторканність, його не можна затримати і так далі, і тому подібне. І це просто абсурд. І, на жаль, в парламенті немає, от я відверто скажу, тому що видно тому, що парламент не має ще того відчуття, що в країні в дійсності є дуже складна ситуація, треба діяти жорстко. Напевно, хтось думає, що це все так просто, от воно само собою розсмокчеться, але воно не розсмокчеться. Якщо сьогодні українське суспільство, воно готове до активних дій, до боротьби, ми це бачимо. Уже неодноразово це українці демонстрували за останні місяці. Але влада, а сьогодні парламент – це влада в Україні, ну, принаймні, до того, як новий президент покладе руку на Євангеліє, то от влада сьогодні, на жаль, не показує того бажання дійсно не на словах, а на ділі боротися за єдину Україну. Чи перейдуть зміни після президентських виборів? Зміни будуть обов'язково, але, друзі, ми не маємо мати великих ілюзій. Тому що цим людям, які сьогодні тероризують Донбас, а до того тероризували Крим і продовжують тероризувати, цим людям, іноземним диверсантам, їм абсолютно все одно, хто в Україні зараз влада? Виконувач обов'язків президента чи обраний на виборах президент? Їх це не зупинить. Їх зупинить тільки успішне проведення антитерористичної операції. Уже навіть оцей меморандум, яким нібито нам говорили, що треба за нього голосувати, бо це когось там заспокоїть і хтось дасть зброю. Де? Хто здав зброю? Хто заспокоївся? Ми себе самі принизили, ми себе самі зараз, я маю на увазі парламент України, такими діями себе дискредитував. А якогось позитивного, хоча б якогось наслідку, ми жодного не побачили. Де хоча б один терорист, який здав зброю? Де хоча б одна звільнена адмінбудівля на Сході? Цього немає і не буде. Тому що ці люди туди прийшли не домовлятися. Ці люди туди прийшли не меморандуми підписувати. Ці люди прийшли знищувати Україну. І ми можемо 100 разів себе вмовляти, думати і так далі. Але це не припиниться рівно до тих пір, поки ми це не припинимо. І
це не розсмокчеться само собою. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Андрій Іллєнко. Залишайтеся із парламентським.